Привет, слышу голос. Я не могу доброходить к ночной режим. Ну, вот это кусок. Вот, короче, я уже прошел до сюда, и я разбирал такую кисть шариков. И уже богато, чтобы мы не на выпад до окна все выскочило. То на справедливо кинце гри. Ось, воно. То это так. Тут бачите, точка 6. Тут суперсилу чувствую. Не працюють у цій грі. І преміум не працює. Короче, йдемо далі. От як ви бачите, тут чули ви цю музику? О! Тут нема двері, і натомість цього небо помінялось. Я ж вам кажу, що це безкінечний режим. А після нього буду йти також. Давай попробуємо пройти повністю. Музика з точки 9 є і 3, і зони 3. От. А от це, напевно, від Зену ця музика. Я його не шукала, дайте музику. Також. Ви чули музику? Мене така вик, як колись. Мене така вик, як Чи звук мінявся? Короче. Ой. От вон. От тут також. Мета виглядає по-іншому. Також нам знову думку. І мені дуже подобається ця версія. Хоч я його походу повністю. От знов. Ця музика, а тільки тут інші кімнати виглядає по-іншому. Тут вже нема ніяких дверей з кнопками. Якщо не натиснеш на кнопку, то тоді здаришся. Це дивно. Так і є. Треба подивитися, що в кінці. Кожним разом тільки складніше стає. Але шариків у мене щоразу стає тільки більше. Ніколи в мене не зменшується. Тому можна доходити безкінечно. Але рано чи пізно може надоїсти і втомити. Якщо там буде такий етап, що тут тільки одна кімната без кінця. І все. От. І знов тут не можна повертатися в різні сторони, як і зараз. Тому можна полейте тільки так. Цікаво, чи є кінець взагалі. Ого! Нам здається, або ми рухаємося, або це все блоки рухаються, а ми стоїмо. Правда, і ми рухаємося. Напишіть коментар. Яка відповідь правильніша? Коротше, ще скільки далеко залишилося. От знов ця кімната. От тільки його перша частина, і тут іншої. Другої частини нема, тільки
1.0.0, узнала його повну музику. А цю музику прибрали потім. І потім принесли вже. Багато змін було відсюди до нашої. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Дуже швидко вже. Все стає. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ого, ще дуже далеко треба доходити. Ой-ой-ой. Все так швидко, що все встигають. Гаю робити кристали і розбивати кристали. Збирати серці важко. Адже. Ой! Тут я думаю, що щось вони не розбиваються. Коли стріляють. Ай-яй-яй. Дуже складно. Ай-яй-яй. Чому не вийде? Ой-ой-ой! Фух, уже легше не стоять. Ось уже максимально спокійний рівень. І саме легше кімната, тобто це оцей. Ну, іноді буває так. Та також останнє суперсила, це з упоїлення. Ну от тільки. Там близькі не мережа стоїть. Подумали, чому кінечний режим називається .6. Так що кінечний режим. Я покажу вам суть в чому. Так тут нічого. Ой-ой-ой. Дуже важко. Ой-ой-ой. Це так. А тут знову змінилось. Навки. Колір сильно змінений. Може зовсім інакше. Подивіться тільки на блоки. Виглядають. Все то ж саме, тільки не поміняється сам собі. Разом із ними і швидкість. Також складність. Ось чому здається, що з кожним разом все важче.
цікаво. Коли буде кінець цієї версії? Чекайте, почекайте. Вибачте, але я мушу щось там зробити, мало мене не написала. А чим ти тільки займався? Ось, це мене. Так, давай ми продовжимо. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А далі що там буде? Іще. Це дуже складно. Не звертайте на увагу, що я говорю з бабусею. От бачите вузький прохід? Стоп! Що це було? Там був якийсь вузький прохід, а потім зразу після нього іде точка 7. Що це таке? Добре, на цьому все. Я Саша Білоус і всім пока-пока!